на загальному плані обидва центральних оборонці схожі. Вернедуб і Шуніч, ну все ж таки Вернедуб більш спритний. Пас на Яніка Болі. Проходить цей пас, порожні ворота. Янік Болі, блискучий гол забиває Янік Болі. Перехитрив всіх Болі і заміна спрацювала. Зоря зрівнює рахунок у матчі. 1-1 на 48-й хвилині. Зоря відроджує інтригу. І в цьому матчі, і в турнірній боротьбі харківського «Металіста» і київського «Динамо». Шаленіє Луганськ. Радіє керівництво луганського клубу.